Всім привіт! Ви на каналі найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас два прохання. Перше, це додивитися відео до кінця. Друге, написати коментар, поставити вподобайку та зробити репост. А також підписатись на канал. Приємного перегляду! Запорізький автомобілебудівельний завод виготовлятиме автомобілі групи Рено. Завод оголошує про початок виробництва автомобілів групи Рено для місцевого ринку. Як зазначається, проект реалізується на потужностях в Запоріжжі і має стати ознакою відродження автомобільної промисловості в Україні. Перед цим ЗАЗ провів масштабну модернізацію, щоб повністю відповідати міжнародним стандартам якості групи Рено. У 2020 році на підприємстві була впроваджена система стандартизації якості Renault Nissan Mitsubishi Alliance. Український ринок має для компанії Renault високий потенціал завдяки своєму місцю розташуванню і зростаючому інтересу до нових автомобілів. Група Renault має сильні позиції в Україні і зберігає своє лідерство на ринку. Цей проєкт означає, що компанії Renault і партнери впевнені в тому, що бренди, зроблено в Україні, будуть на тому ж рівні якості, що і продукція інших заводів групи Renault. Запорізький автомобілебудівельний завод – найбільший виробник автомобілів в Україні, який має повний цикл виробництва легкових автомобілів. В Ізмаїлі, що на Одещині, розпочалося спільне навчання ВМС України та ВМС Румунії Riverine 2020. Навчання Riverine 2020 спрямовані на зміцнення регіональної безпеки та покращення рівня взаємодії та сумісності між військово-морськими силами України та Румунії. Крім корабельно-катерних груп від українських та румунських ВМС, до відпрацювання спільних заходів залучаються і підрозділи морської охорони, Державної прикордонної служби України та прикордонної поліції Румунії. Керівництво навчання ставить за мету максимально ефективно натренувати та підготувати багатонаціональні корабельно-катерні тактичні групи до проведення операції з безпеки на річці Дунай. Крім того, українські та румунські військові моряки разом із прикордонниками виконують елементи тактичного маневрування, контролю за цивільним судноплавством, спостереження за річковою обстановкою та відпрацьовують заходи з охорони та оборони місць стоянки. Миколаївський бронетанковий завод передав українській армії в рамках контракту відремонтовані та модернізовані 50 броньованих розвідувально-дозорних машин. В процесі модернізації фахівці підприємства покращили тактико-технічні характеристики базової машини БРДМ-2. Зокрема, було змінено ергономіку машини за рахунок бокових люків із посиленим бронюванням. Встановлено тепловізори та сучасні засоби зв'язку і навігації, які відповідають стандартам НАТО. Зазначається, що підприємство виконало замовлення достроково. Танкові екіпажі Збройних сил України провели заняття з бойової стрільби керованими ракетами 9М11-2 «Кобра». Стрільби проводили військові 95-ї окремої Житомирської десантно-штурмової бригади. Комплекс керованого озброєння 9К11-2 «Кобра» призначений для забезпечення ведення ефективного вогню з гармати керованими снарядами по танках та іншим броньованим цілям супротивника, а також для стрільби по цілях малого розміру. На Рівненському військовому полігоні команди-учасники танкових змагань відпрацювали останню номінацію «Комплексне тактичне завдання». Під час виконання завдань у складі танкового взводу екіпажі спочатку вели оборону, відбивали наступ противника та переслідували його. Бойова стрільба велася зі штатної зброї по рухомих та нерухомих цілях, що знаходилися на різних відстанях. Крім того, оцінювалися навички орієнтування на місцевості та вміле пересування підрозділу на полі бою. Вантажний автомобіль МКД-4015 самоскид на базі шасі КРАС колісної формули 4х2 вантажопідйомністю до 14 тонн виготовлено згідно вимог. Автомобіль укомплектовано двигуном Євро-5 із турбонаддувом потужністю 300 кінських сил, механічною 9-ступеневою коробкою передач та обладнаний надійною та зручною в експлуатації самоскидною платформою. Самоскид також може використовуватися у складі автопоїзду. Кабіна безкапотного типу має високі ергономічні показники робочого місця водія, що забезпечують йому максимальний комфорт під час роботи.
комфортабельне сидіння на пневмопідвісці, рульова колонка, що регулюється, електросклопідйомники, функціональна панель приладів та автомагнітола. На Хмельниччині в рамках підготовки до стратегічних командно-штабних навчань «Об'єднані зусилля-2020» один із підрозділів Сил спеціальних операцій Збройних сил України вдосконалює практичні навички десантування повітряним шляхом. Військовослужбовці здійснили навчально-тренувальні стрільби з різної висоти з борту вертольота Мі-8МТ, використовуючи при цьому парашутні системи з круглими куполами та з куполами типу крило. Один із елементів нарощування бойових спроможностей груп спецпризначення Сил спеціальних операцій є десантування на умовно ворожу територію в темний час доби. Військовослужбовці здійснюють тренувальні стрільби з висоти в 1500 метрів у суцільній темряві в повністю керованому режимі. Для цього використовують виключно прилади нічного бачення і природне освітлення. Морський спеціалізований порт Нікатера має намір побудувати зерносховище місткістю 140 тисяч тонн. Зазначається, що у травні 2020 року був підписаний договір на проєктування зернового комплексу з парком ємностей до 140 тисяч тонн одноразового зберігання. Реалізація проєкту дозволить наростити потужності Нікатери ще на 2 мільйони тонн вантажів на рік. Також цією проєктною організацією вже укладено договір на розробку робочого проєкту будівництва нового сучасного лабораторного комплексу. Завдяки лабораторному комплексу збільшиться пропускна здатність транспорту в порту, покращиться якість і швидкість обслуговування клієнтів. Крім того, у порту продовжується модернізація. В цьому році у порту було закінчено будівництво сучасного причального вагового комплексу. Україна розраховує найближчим часом отримати реальну військову допомогу від Британії, в тому числі значний контракт на летальну зброю. Про це розповів майбутній посол України в Британії Вадим Пристайко. Він заявив, що Британія – це також наш дуже важливий безпековий партнер, від якого найближчим часом ми можемо отримати реальну військову допомогу та сприяння в розвитку Збройних сил України. В тому числі йдеться про значний контракт на летальну зброю, не тільки придбання і виробництво в Україні локалізацію. Він вважає, що українсько-британське військово-технічне співробітництво, особливо в галузі виробництва високотехнологічної зброї, може мати значний потенціал. В Україні біля Дніпровської гідроелектростанції планують запустити завод з виробництва водню до кінця 2021 року. Проєкт реалізує компанія H2 спільно з Укргідроенерго у партнерстві з європейськими компаніями. У будівництво цього заводу інвестують 300 мільйонів євро. Сьогодні до проєкту проявили інтерес як мінімум 3 потенційних партнера. Співінвесторами можуть стати австрійська компанія Yom Capital і норвезька NPT. Співвідношення вкладень буде десь 70/30. 30% інвестицій вкладе компанія H2 з партнерами, та 70% – це кредити від банків і спеціальних інвестфондів. У танкових і десантно-штурмових підрозділах, які підпорядковані командуванню Об'єднаних сил Збройних сил України та несуть бойову службу на південному напрямку, тривають практичні заняття з бойової підготовки. Танкісти відпрацьовують водіння по пересіченій місцевості, розгортання у бойовий порядок, вихід на визначені рубежі, а також дії під час оборони та контрнаступу. У свою чергу десантники виконують завдання з вогневої підготовки, а саме стрільби зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та метання ручних гранат. Крім того, військовослужбовці відпрацьовують питання тактичної, інженерної та медичної підготовки. Заняття проходять в умовах максимально наближених до бойових. Особовий склад демонструє високі професійні якості та майстерність щодо знищення танків, кулеметних обслуг і піхоти противника. У 92-й окремій механізованій бригаді імені кошового отамана Івана Сірка тривають батальйонні тактичні навчання. Кожна бронетранспортерна група виконує поставлені завдання чітко і злагоджено. Днями особовий склад бригади відпрацював наступ на противника по суші і по воді. За легендою навчань, ворог зайняв вигідний рубіж на висоті та замінував дамбу.
Під прикриттям артилерії піхотинці паралельно форсували водну перешкоду на БТР-4Е та наступали з суходолу. В результаті наступальної операції противника було знешкоджено. На одній з ділянок дороги Н-23 Кропивницький Кривий Ріг Запоріжжя вже виконано 65% запланованих робіт. Підрядна організація на двох ділянках Onur Construction International. Нагадаємо, що роботи на дорозі стартували на початку липня. Цього року оновлюється 105 кілометрів автодороги Н-23 від Кропивницького до Кривого Рогу. Випереджаючи графік, завершено ремонт шляхопроводу на дорозі Т-1302. Завершено капітальний ремонт шляхопроводу на автомобільній дорозі Т-1302 КПП Танюшівка-Старобільськ-Бахмут. Роботи було завершено на місяць раніше, ніж передбачалося контрактом. Шляхопровід відповідає сучасним нормам по вантажопідйомності та габариту, а також забезпечує безпечний пропуск потягів. На Запорізькому мосту завершено монтаж балок металевої прогонової будови по лівому проїзду. Для влаштування плити проїзної частини змонтовано 64 блоки прогонової будови з'їздів з мосту на обох берегах річки Старий Дніпро. Роботи на об'єкті ведуться цілодобово. Для того, щоб до кінця 2020 року відкрити проїзд трьома смугами руху в один бік. Наразі на об'єкті працює майже 500 робітників. У піковий момент підрядник планує залучити 650 спеціалістів. Дякую всім за підтримку нашого каналу. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати наш канал фінансово. Номер картки Приватбанку написаний під кожним відео. Крім цього, закликаємо всіх переглянути новий випуск на нашому новому каналі. Під назвою «На селі та у місті» вам сподобається 100%. Бажаю всім усього найкращого. До наступного випуску.